Потрапляючи в замкнутий контур системи опалення, повітря може накопичуватися в певних місцях. Так як повітря легше води, ці місця знаходяться у верхній частині системи опалення. Саме там утворюються повітряні пробки. Один із прикладів – опалювальні прилади. Повітря, що є в опалювальному приладі, займає місце гарячої води. Відповідно, ця частина радіатора перегріватиметься гірше, що в результаті позначиться на загальній тепловіддачі приладу. Звичайно ж, у гірший бік. Друга проблема в наявності повітря в системах опалення – це корозія металевих елементів. Якщо у замкненому контурі циркулює тільки вода, то корозії не буде. Але тільки коли там з'являється повітря, то і починається корозія. А там, де корозія, там можливі дефекти арматури, трубопроводів та радіаторів, збільшення гідравлічного опору елементів та інші проблеми. Ще однією суттєвою проблемою є утворення шумів. Коли теплоносій, насичений повітрям, рухається трубами, він може видавати шуми, що впливають на комфорт перебування людини в цьому приміщенні. Також шуми можуть бути в радіаторній арматурі, тому що там малий прохідний переріз. Та й взагалом ефективність системи опалення знижується. Звідки ж береться повітря? Насамперед, в першу чергу, повітря потрапляє в систему опалення при першому заповненні теплоносієм або після ремонтних робіт. Але і після видалення повітря може потрапляти в систему. Це може відбуватися через негерметичність різьбових або інших з'єднань. У цих випадках, окрім витоку води, відбувається підсмоктування повітря. При цьому повітряна пробка може утворитися всього за декілька днів, навіть з мінімальної нещільності з'єднання. Ще однією причиною є підживлення систем опалення. Процес підживлення, іншими словами, додавання теплоносія до системи, відбувається регулярно. Це здійснюється через систему водопроводу. Вода з нього насичена повітрям. Також повітря може потрапляти в систему опалення через полімерні або гумові деталі. Наприклад, мембрана розширювального баку або навіть пластикові труби. Саме тому існують спеціальні модифікації труб для систем опалення з антидифузійним захистом. Наприклад, поліпропіленові труби штабі, металопластикові труби, труби із шитого поліетилену зі шаром EVOH. Думаю, вам цікаво дізнатися, як же повітря може потрапляти у труби, якщо там тиск більше, ніж атмосферний. В цьому питанні допоможе знання закону Генрі, який каже, що дифузія можлива з порівняння парціальних тисків в атмосфері і в трубах. А за наявності автоматичних повітровідвідників, парціальний тиск газів у трубах буде зазвичай нижчий, ніж атмосферний. І якщо труби не матимуть кисневий бар'єр, то насичення повітрям буде безперервним процесом. Як уникнути потрапляння повітря в систему опалення та як його видалити? І перший спосіб – це встановлення повітровідвідників. Вони є ручні та автоматичні. Існує кілька варіантів їх встановлення – на радіаторах або у верхній точці систем опалення. При покупці опалювального приладу часто такі клапани знаходяться у комплекті підключення. Переважно ручні, їх ще називають кранами Маєвського. Їх перевагою є їх компактний розмір, недолік, повітря необхідно видаляти вручну. Якщо вас це не влаштовує, можна придбати автоматичні повітровідвідники для радіаторів. Наприклад, якщо у вас секційні алюмінієві або ж біметалеві радіатори, повітровідвідники будуть виглядати ось так. Конструкція автоматичного повітровідвідника складається з поплавця та елемента, який прикриває вихідний отвір для повітря. Коли в системі лише вода, поплавець піднімається максимально вгору та перекриває вихідний отвір. Коли ж у корпус повітровідвідника надходить повітря, він тисне на поплавець, він опускається і відкриває отвір, через яке і виходить повітря. І другий спосіб – це правильне наповнення системи водою. Процес необхідно здійснювати знизу догори холодною водою. При цьому мають бути відкриті всі крани, окрім дренажних. У цьому випадку вода, заповнюючи систему, видавлює повітря з неї. Процес необхідно проводити плавно. Третій спосіб – це правильний монтаж трубопроводів. У правильно змонтованій системі опалення повітря може накопичуватися лише в радіаторах. Це досягається за рахунок дотримання ухилу труб у бік руху теплоносія. Якщо ж у якомусь місці буде контрухил, це ймовірне місце скупчення повітря. І його звідти дістати буде дуже-дуже тяжко. Четвертий метод – це встановлення сепараторів повітря. Проблема звичайних автоматичних повітровідвідників полягає в тому, що вони можуть видаляти тільки те повітря, що вже виділилося з води. Однак велика кількість повітря знаходиться у воді у розчиненому стані. Для цього використовуються сепаратори, які відокремлюють повітря з теплоносія та видаляють із системи. Такі пристрої встановлюються ближче до генераторів тепла. Ну і, звичайно, потрібно купляти та монтувати ті трубопроводи, які мають захист від проникнення повітря. Сподіваюсь, що ця інформація була для вас корисною. Всім дякую, побачимось!